Доки чиновники думають, як змусити українців сортувати відходи, на смітті вже навчилися заробляти навіть діти. На Вінниччині учні приносять непотріб до школи і здають на переробку. Так назбирала вже кругленьку суму. На що відкладають гроші, знає Поліна Спасенко. Невеличка школа у Стадниці. Одразу біля входу контейнери для відходів. Сміття тут сортують уже 4 місяці. Цей бак наповнюється найпершим. Тут папір. Разом із портфелем і змінним взуттям Віка бере до школи пакет з відходами. Не щодня, але часто. Упаковочки від їжі, бананів, мандарин. До баків у школі діти вже звикли. Всього смітників 10, кожен для окремого виду відходів. Тут метал, ну всякі, тут бутилки, тут скло. Якого у вас сміття вдома найбільше? Найбільше буває із цукерків. Сортувати сміття малечу вчать на спеціальних заняттях. Це більше схоже на гру. Подивіться уважно, чи все можна здавати на переробку? Лампочки можна на переробку? Да. Ні, дуже підтримку подати. Тут кожен знає торбинки, пляшки, обгортки. Це сировина. Із неї можна зробити багато корисного. З одної тони пластиків ми можемо зробити 250 тисяч зошитів. Відсортовані відходи школярі здають на вінницьке підприємство. Зароблені гроші відкладають на мрію. В нашій школі є така мрія – купити музичну апаратуру, так як у нас проходить багато свят і в кінці кожного року, як випускається якийсь клас. Приблизно так, десь 7 тисяч гривень нам потрібно. Ми заробили 2 тисячі вже. До шкільного проєкту долучилося все село. Такого, кажуть педагоги, не очікували. Батьки привозили своїм транспортом нам мішки із окремо склом, окремо пластик, окремо папір. Навіть бабусі привозили тачками. Через дітей можна поширювати цю ідею і на дорослих, так як діти є невеличкими, такими маленькими екологічними агентами, які приходять додому і розповідають батькам про те, що відбувається в школі. Проєкт «Зелена школа» придумали кілька років тому у сусідньому селі. Зараз, крім Стадницького, до нього долучилися ще 4 навчальних заклади. Баки купують за благодійні пожертви. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер».